Солотвино – українське селище на кордоні з Румунією. Це місце колись славилося своїми соляними шахтами. Солотвинські копальні – це 97% чистого хлору натрію, тобто звичайної кухонної солі, що означає 97% стерильності. Свого часу ці шахти були затоплені. Можливості все відновити немає. Причини банальні – нестача фінансування. Було затоплено до такої степені, що возобновити роботи стало невозможно. Когда мы сюда приехали, то уже в министерстве созрело решение, надо ликвидировать то, что есть, а если думать строить шахту, то это надо по новой делать изыскание, смотреть и делать. Проте після прийнятого рішення ліквідацію так і не розпочали. Є спеціальний приказ Гостехнадзор охраны труда, в котором четко, номер 41, в котором четко было указано порядок ликвидации горного предприятия, любого. Рудное, соляное, угольное, там, урановое, любой рудник, как он ликвидируется. И мы пошли по этому, так сказать, приказу. В течение 2011 года мы прошли все необходимые согласования, были выделены деньги, и на эти деньги мы заключили, как положено по закону, с институтом договор, были изготовлены ТЭО в 2012 году, и в 2013 году был изготовлен проект. Тоді, у 2014 році, на ліквідацію виділили 17,7 мільйона гривень. Но после того, после известных событий на Майдані, і був пересмотрен бюджет, і нам оставили 2,7 мільйона гривень, то есть просто тупо на содержание, зарплата, электроэнергия. І ми вот это в таком плані фактически работаємо до сих пор. У 2017 році у Міністерстві фінансів відмовили у виділенні коштів під проект ліквідації. На следующий год ми заносимо, Мінфін согласовує все, наше міністерство согласовує, ми заключаємо договор з інститутом, але, согласно законодательству, інститут вправе требувати до 30% аванса від нас. Для того, щоб ми дали аванс, треба согласие органа управления, то есть министерства. Мы написали несколько писем туда, ни на одно письмо мы с министерства ответа не получили. Вже у 2018 році цей проект також не знайшов підтримки у Міністерстві фінансів. Мінрегіон приймає рішення, же издає такой приказ, що все, що заложено в ТЕО, техніко-економічне обоснованні, оно должно также быть заложено и в проекте. Невозможно, чтобы ТЭО соответствовало проекту. Что такое ТЭО? ТЭО – это технико-экономическое обоснование. То есть обосновывается, надо ли это делать или не надо. А проект, он уже детализирует общую концепцию и все. І от у 2020 році на позачерговому засіданні Верховна Рада виділила 5,6 мільйона гривень на коригування проекту ліквідації та екологічної реабілітації території впливу гірничих робіт ДП «Солотвинський солерудник». Тому що проект, який ізготовлений у 2012-2013 году, в цінах 2012 года на сьогоднішній день, ви представляєте, я сьогодні найму кого-то подрядчика виконувати якусь роботу в цінах 2012 года. Що стосується проведення робіт у рамках програми, то про це наразі не йдеться. Адже попри пропозиції ДП «Виробнича дирекція» з ліквідації Солотвинського солерудника, фінансування проекту на цей рік передбачає лише утримання підприємства, охорону, невідкладні роботи для підтримки наявної ситуації. На виділені кошти планують відкоригувати проект під нормативні акти та фінансові розцінки цього року. Якщо це вдасться зробити, можна буде говорити і про виділення коштів для відновлення соляних шахт. Якщо ми в цьому році пройдемо, тяжелая, опять же, процедура согласования со всеми этим самым. Кроме того, и ТЭО, и проект должны пройти экспертизу в Киеве. Это тоже тяжелая процедура. Но если мы это сделаем, мы на следующий год в заявке можем уже просить порядка там 30-35 миллионов на выполнение работ. Можем уже объявлять тендера на работы, уже придут какие-то подрядчики, которые выиграют тендера, уже будут выполняться какие-то работы, то есть начнется движение. За словами Солотвинського селищного голови, у відновленні роботи цих шахт зацікавлені навіть у Європейському Союзі. Одночасно хочу сказати, що
треба ще набагато-багато більше грошей для вирішення всіх проблем і питань по даному підприємству. І крім того, Європейський Союз вже проводить другий міжнародний грант по Солотвинському соляруднику задля вивчення даної ситуації і виробки тих ліній і програми для уникнення такої ситуації на майбутнє як в Солотні, так і на території Закарпатської області. Кошти на коригування проекту «Ліквідація та екологічна реабілітація території впливу гірничих робіт ДП «Солотвинський солерудник» були виділені за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.